А сьогодні ми будемо грати чашку під. А може щось скажеш? Я розповідаю. Мене Саня. Ну це ви вже, мабуть, що знаєте. Я попередньо відосі. Ай, лагає, лагає, все лагає. Слізерію лагає, а Гаріо не лагає. Чашка лагає. Ні, ну чашка пити більше. Ааа, ні, в мене наоборот більше. Странно. Які лаги. О, а точно, я чуть не забув. Можна теж збільшувати тут менше діафрагму, дуже легко. Тут прикольно. Смотрите. Все, я гігант. Я хочу. А тепер я гігант. А тепер я маленький. Ай. Я хава. О, тут есть первый. Ну, тут, короче, есть кубок такой, кто на первом месте. Так. А, кто был сегодня на первом месте? Ситуэт. Ха, прикольно. На первом месте Ситуэн. А зараз? Да, да, где? Вчера или сегодня был? Не, сегодня был, да. Ты тебе хочешь играть вам уже? Мы играем. Я тебе пишу. Ты где? Я? Ты где? Да. Ай, лаги, лаги. О, да, ты вниз. Я уже... Ты внизу? Да, вообще-то я и был внизу. А все, сейчас я иду. Тогда иди в самый низ. Я сейчас не приду. А я иду в самую низу. Так. О, Локи. Я мог. Локи, короче. Я беда Локи. Так, все, я иду. Да, я уже внизу. Вы, короче, как там? Вниз, блин. Правый низ, короче. Ага. Ой, не, зря я разделился. А в каком ты схеме? Херобрай. Херобрай? Нет. Ты хотя знаешь? Ты хотя знаешь, что такое Херобрай? Да. Кто? Он из Майнкрафта. Да. Самый жестокий этот, как он? Не, не Вин. Ну, ей, он жестокий. Вообще-то Визард. А Визард? Визард? Ага. То... О, это трёхголовый, да? Да. Не, я играю. Ай, лагает. Я был даже в логово. Короче, этого. Давай Агарио. А? Агарио? Ага. Давай, Агарио, давай. Сейчас я захожу в Агарио. Так. Вы же побачили мой профиль. Все уже побачили мой профиль, наверное, что. А какого ты скин в Агарио? А знаете, какие у меня левел уже? Какой? Гадай. Десятый? Нет. Десятый? А? Пятидесятый? На четыре меньше. Реально? 46-й. Я в шоке. А в тебе який? Первый. Ахахаха. Ты хотя бы зарегистрирован? Да. Окей. А у тебя какой скин? Почекай. Я зараз. Я б щоб не забув, короче, свій нік, я просто ставлю під своїми відеоми, поняв? Ага. У мене мод. Мод? Я. Это на англійському. Это как я? Сейчас. Луна. Чо? Ну, у мене скин Луна. А, поняв. Так понятно. Вони вже, мабуть, що догадаються зараз на тайну, як я роблю дещо. Один чувак, я його ще звіжу, він підписан Санік. Санік, може? Санік. А, поняв. Знаєш, я буду, короче, знімати скоро? Де? Відео про Чарлі, Чарлі. А.
Я забув, що я хотів зробити. А, точно. Сповнив. Підписчики, коментарі. Це деякі. Мені кажуть, вже з'їли, так, з'їли. Деякі просто не знають, що є, як в ютуберів. О, знаєш, там можна ще буде поіграти? А. Happy Wheels. Я думаю, у нас якраз слідуще відео сьогодні ще знімлю. Happy Wheels? Ага. Понятно. Зайди на режим партії, коротше. Режим партії? Ага, дивись. Я тобі зараз скину посилку, окей. Ща, подожди. Заходь на цю посилку, поняв? Ага. То прийшло щось. Все, я, короче, граю. О, посилка є. А Гаріо хоча б не так сильно лагає. Ого, цілку. Решетка. Ні, ну просто скопіруй це. Просто скопіруй. Час. Ого, скільки тут ботів. Все скопірував, да? А? Да, все. Тільки то, що я написав, поняв? Ага. Подивись. Що тебе? Скопірувати сообщення, да? Не, не сообщение. А что? А скопировать. Копировать выделенное. Да, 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 да. Все. А, короче, нехай хавали. Все, скопировал. Дивись, теперь заходишь в Агар. Ага. Выбираешь там самый нижний, короче, сервер, бач, там самый нижний, самого низу. Ну. Жмешь на це, понял? Ну да, нажал. А дивись, там бач не create, а join, бач там написано no. join. Жми на це, жми на це. Нажав. І вставляй те, що я тобі нас відправив. А тепер дивися, жми join там ще, поняв, ще раз. Нажав. І все, ти сходи, хто в тебе перший? Ти. А? Ти. Я? Ну да. А ти в курсі є King. А, король? Ага. Хе. А у меня, короче, есть кепка с названием King, рэпер. И чё? Не, просто. А допустим, у тебя Миклан King. А. Понял, только у меня без дужок. Да, да, кушаем, кушаем. Ну, да, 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 да. Всё, прекрасно. Ты... Сколько у тебя масс? Да ещё мало, ещё очень мало. А скажи, где... Хто в тебе перший? Час. А-а-а. Достор Старандре. Ні, в тебе не то. Ти вже англійський знаєш. Ну, немного є. В тебе який сервер? Російський чи який там? Русський? Чи який там? У мене не написано. Зайди на русский сервер, короче. Зайди в настройки и подивись, який в тебе сервер. Це легко. Русский. Настройки. Якщо хтось хоче, щоб міняла музика, пишіть, яку хочете. О! А то мені теж. Ой, що я тут викладаю? О, все, помню. Ой, біля першого місця, короче. А, ні, то не перше місце. А я тепер вообще топ не вижу. Як це? А я його виключу. Та що, можна так? Да. У мене можна. А зайдем в настройки. В тебе скачений Агаріо? Нет. А що ти граєш? Інтернета. Я поняв. А як ти іменно граєш? Ти на якому? На Google Chrome чи як то? Chrome? Яндекс. А, поняв. Чо за... Боти ходять? Боти? Ага. А, мене... Тут куча, коротше, ботів. Ну да, боти.
Тобі які боти? Ну, обычные круглые боты. Какие они еще должны быть? С ником я говорю. Ну, сейчас тут... Где я сейчас тут без ника? Сейчас ниже немножко. У меня восьмерки такие. Тобі є восьмерки? Не, я даже... Как я? Вот сейчас. Подожди. Ну ладно, остання смерть, я виключаю камеру уже. Все. Да, хоть... О, все! У меня все одним цветом. А, я знаю, просто выключил колеры. No colors. У меня теперь все белое. Я знаю. А, так. А ты будешь, ты можешь даже скины выключить. Да, я знаю. Так, все, поехали. Стоять! Давай поиграем, как появилась. А скажи название твоего канала. Прондл. Прондл? Ага. На английском? Дивися, про це на русскому, а НДЛ це на англійському. НДЛ. Да, про НДЛ. Ай-яй-яй, лаги, зараз мене можуть захавати, а в мене баси багато. Ай, захавали. Зря я розділився. Ну, коротше, відео закінчено і все.